У приміщенні Івано-Франківської обласної державної адміністрації відбулась нарада з питань реалізації закону України про зайнятість населення. Нарада відбулась під головуванням заступника голови облдержадміністрації Зінаїди Болюк. За участю заступників голів районних державних адміністрацій, а також директорів міських центрів зайнятості. Згідно нового закону України про зайнятість населення, на Прикарпатті створено 27 тисяч нових робочих місць. В той час ліквідація вакансій значно знизилася. Суть не в тому, скільки створено. Суть в тому, скільки ліквідовано, і яке перевищення між створеними і ліквідованими. У нас це перевищення становить 1,4 рази. Тобто майже на 40% створюється більше, ніж ліквідовується. Протягом року у центрах зайнятості зареєстровано близько 38 тисяч вакансій. Майже всі роботодавці пропонують зарплати вище мінімальних. Питома вага вакансій з заробітною платою вище мінімальної, зареєстрованих протягом цього періоду, Україна має 86,4% таких вакансій, що вище мінімальна заробітна плата. Івано-Франківська область має 95,3%. Івано-Франківська область тут на третьому місці, після Донецької, Одеської, і далі йде Івано-Франківська. Люди у сільській місцевості переважно займаються сільським господарством, але свої доходи вони не декларують. Громадянин України, який живе на території села, має знати, що він хоче, би була дорога, би функціонувала школа, пошта, охорона здоров'я, треба платити податок. Всі підпільні речі є, і ми ними не до кінця володіємо, тому що ніхто в селі не живе і нічого не робить. Всі десь працюють. У зв'язку з нововведенням громадські роботи відтепер фінансуються тільки наполовину. Але сільські ради знайшли шлях залучення фінансів. Кожна сільська рада дає пропозиції, скільки вони планують закласти коштів на наступний рік, скільки вони планують закласти на громадські роботи. Відповідно до цього вони дають у фінансове управління і вже відповідно до того їм закладають кошти. У нас проблем немає, всі майже кошти використані сільськими радами, тільки проблема в тому, скільки ще були там неясності, деякі сільські ради заклали на матеріали, а не на заробітну плату. І тому вони на сьогоднішній день не могли організувати роботу. Але всі, в кого ці кошти були закладені, кошти використані. В ході наради обговорили також і проблемні питання, які виникають у процесі діяльності служби зайнятості. Ліліана Хомишин, Любомир Бурута, новини телеканал Раї.